Констатую, на виборах президента США виграла Україна. Перший робочий день Байдена вже підшкварив дупи зелених малоросів. Вітаю, друзі! Продовжую хіт-парад зешкварів і розпочинаю з головних та позитивних змін в нашій країні. А такі вже відбулися. Отже, поїхали. Після інавгурації Байдена відбувається дивовижна зміна в поведінці багатьох слуг. Вони різко почали виганяти говорящу дупу Коломийського, Дубінського з фракції через накладені США санкції. Ще з тиждень роботи Байдена і вся команда прямо у Верховній Раді продемонструє на Дубінському, як це в отой тупий дубінський рот. Також їх просто порвало на друзки, коли після того, як Петро Порошенко заявив, що готовий посприяти розмові між президентом США та Зеленським. Як відомо, у Порошенка дружні відносини з новим президентом США та однакові погляди на головного терориста світу – путінську Росію. Головний зибіл країни розуміє, що тема з дупою на двох стільцях тут вже не прокатить. А Путін вже зрозумів, що почав втрачати свою головну посадову зекоханку в Україні. Також багато слуг почали перезуватись в повітрях. Наприклад, відомі противниці вступу України в НАТО малорості Ірині Верещук, Байден животворящий, відкрив Бенкі. Вона одразу ж прозріла та таки побачила перспективи вступу України в НАТО. І вдумайтесь, це тільки після того, як Байден всього один день пробув президентом. А що ж буде далі? Ну і їдемо далі. Не обійшлося і без традиційних ляпів Зеленського в промовах та текстах на свята. Цей раз на День Соборності України. Те, що тупий малорос не знає, що українців до Злуки розділяв не Дніпро, а Збруч, то зрозуміло. А чому в них такі недолугі та малограмотні текстрайтери? Хочу також звернути увагу і на кар'єрні сходи або стрімкий соціальний ліфт Сашка Скічка. Отже, зять олігарха Юрушева, партнера Юрія Єнакіївського та Рената Ахметова, слуга Сашко Скічко, різко пішов угору. Волоха Зеленський звичайного хлопця та маду з корпоративів та весіль призначив головою Черкаської ОДА. Раніше Сашко на корпоративах брав там по 1-2 тисячі доларів. Коли став депутатом, просив вже по 5. А тепер навіть мені важко собі уявити, наскільки виросте його такса. Далі в моєму огляді зешкварів стандартна новина. Ну, нічого особливого. Просто ніхто, просто якась третьосортна акторка кварталу заробляє мільйони на коронавірусних закупівлях. Притому в тендерних конкурсах приймає участь тільки одна і саме її новостворена фірма. Я зачитаю вам. Компанія експертки МОЗ і консультантки Офісу Президента з питань вірусології Оксани Обертинської за кілька місяців існування заробила вже 18 мільйонів гривень на ковідних державних закупівлях. Як з'ясувалось, злет кар'єри Обертинської, ймовірно, обумовлений зйомкою у ролі президентського психолога Василя Голобородька, тобто Володимира Зеленського, у серіалі «Слуга народу», повідомляє ОНН. І все це, друзі, відбувається зараз, коли українці намагаються не вмерти з голоду і думають, як же дожити до весни, щоб за несплату комуналки не відключили газ та електроенергію. І наостанок. Ота квартальна бегемотина, а точніше нардеп з Кривого Рога Юрій Крявченков, він же всім відомий як Юзік, за весь 2020 рік не народив із себе у Верховній Раді жодного слова. Ну якщо, в принципі, помислити трохи якось інакше, ніж адекватна частина планети Земля, то його починаєш розуміти. Менше трендиш, менше шкварися. Бо Верховна Рада – то не квартал. Тут навіть лапшу на вуха треба вішати якось з розумним виразом обличчя. Але
де ж його взяти? Але за Юзіка можуть говорити не слова, а його святі вчинки. Як, наприклад, купівля безробітною та в кредитах дружиною Юзіка другий Toyota Land Cruiser 2020 року. Але воно там недороге. Вартість десь 80-250 тисяч отих дешевих американських доларів. Або, наприклад, його велике бажання очолити Божу палату правосуддя та вершити долю людства, а точніше взяти на себе контроль за розслідуваннями злочинів у Кривому Розі. Юзік навіть з цього приводу в кінці 2019 року співбесіду проводив цілому очільнику поліції Кривого Рога Сергію Лукашову. Але досить за Юзіка, бо він виявився розумнішим з усіх парламентських зибілів. Він єдиний, хто зрозумів, що гроші люблять тишу. Друзі, на сьогодні все. Не забуваємо підписуватись на канал та поширювати матеріали. Далі буде, бо зешквари зеленої влади ніколи не закінчаться. Всім пока!